Усім привіт! 15:30, денна студія знову в етері, тож я вас всіх вітаю, хто вже доєднався. І про що ми сьогодні говоримо? Говоримо про те, що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, приїхав сьогодні до Києва. Була спільна прес-конференція з Володимиром Зеленським. Крім того, ще й два міністра оборони Великої Британії і Франції теж прибули до Києва і зустрілися з Володимиром Зеленським. Все це обговоримо і проаналізуємо, що ж Україні буде з цього далі. З вас вподобайки до нашого етеру, підписка на канал і ставте дзвіночки. Все як завжди, щоб не прогавити всі наші етери. І донатимо на Збройні Сили України, друзі. Ви просто неймовірні, тому що буквально за добу ми змогли зібрати разом із вами 120 тисяч для нашого Саші Тарана. Просто за добу цей збір був закритий. Ви просто неймовірні, всі, хто підтримав цей збір. Але ми закликаємо продовжувати донатити далі, тому що воїни звертаються до нас і вони просять про допомогу. Тож, коли в нас є на нашій банці, на нашій картці накопичені кошти, ми можемо оперативно їм допомагати. Тому донатьте. І підтримайте наш проєкт, бо ми живемо завдяки вашим донейтам, завдяки вашому спонсорству. Тому закликаємо також приєднатися до платформ на Патреоні і BuyMeACoffee. Ми там теж є, і ви там теж можете нас підтримувати. Тож, почну з того, що росіяни готуються до свого наступу на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Ілля Євлаш. За його словами, якщо раніше на цьому напрямку росіяни укріплювали свої фортифікаційні споруди, то тепер там значно зросла кількість авіаційних ударів. Крім того, активізували саме авіаційну компоненту. Вони застосовують для обстрілів гелікоптери К-52, літаки Су-25. За принципом каруселі, коли пуски йдуть один за одним. Причому ворог, вочевидь, знаючи тактико-технічні дані наших систем протиповітряної оборони, не заходить в зону їхнього ураження. Але це як правило. І сьогодні окупанти вдарили по Авдіївському Коксохіму. Там величезний стовп диму стоїть, горить один із цехів. Є відповідне відео, дивіться. Иваныч, А тим часом Легіон Свобода Росії зараз проводять спецоперацію в Білгородській області. Вони про це написали на своєму офіційному телеграм-каналі, заявили, що зараз вони працюють на території цього регіону російського. Поранених чи загиблих в них немає, все працюють за планом. І вони написали, що казки про мінні поля залиште Канашенкову, він же ж Какашенков. І вони, мовляв, продовжують зачистку свого дому від Путінської скверни. Зараз триває бій, всі деталі пообіцяли повідомити згодом. Отож, в Києві сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув, зустрівся з Володимиром Зеленським. Є перші фото їхньої зустрічі. Покажемо. В них вже була і прес-конференція спільна. Про що вони там заявляли, про що говорили. Давайте їх послухаємо. Виступ Володимира Зеленського і виступ Єнса Столтенберга. Дорогі Єнсе, шановні присутні, шановні журналісти, я радий вітати в Україні генерального секретаря НАТО, радий нашій змістовній розмові. Сьогодні це вже розмова де-факто союзників і питання часу, коли Україна де-юре стане членом Альянсу. Ми робимо все, щоб наблизити цей час. Україна вже захищає спільний простір свободи, що об'єднує всіх членів НАТО, і перемога України у цій неспровокованій та злочинній війні, яку розв'язала Росія, гарантовано забезпечить довгострокову безпеку та мир. І не лише для нашої держави, а для усього континенту. Я дякую вам,
пане генеральний секретар, та усім нашим партнерам України, які допомагають нам захищати свободу. Результати нашої співпраці, вони очевидні, створені та успішно діють оборонні коаліції, зокрема танкова, авіаційна та інші, які посилюють наш захист. Є необхідна співпраця в різних сферах, від розвиток до кіберзахисту. Україна успішно використовує та удосконалює тактику використання зброї Альянсу, багатьох систем від гармат до протиповітряної оборони. Повністю ефективно взаємодіють наші інституції як між Україною та Альянсу, так і на двосторонньому рівні між Україною та державами-членами НАТО. Сама реальність є доказом, що членство України в Альянсі буде абсолютно природнім і таким, що посилює і Україну, і НАТО. Сьогодні ми обговорили з паном генеральним секретарем всі ключові оборонні питання, які потребують уваги, реальну ситуацію на полі бою та потреби українських воїнів. Впевнений, ми можемо і надалі тиснути на агресора так, щоб Росія лише відступала і втрачала. І це правильна тактика. Ми говорили сьогодні про захист від російського терору. Лише за минулу ніч російські терористи використали більше ніж 40 шахедів. І так майже щоночі в умовах таких інтенсивних атак проти українців, проти наших міст, наших портів, які важливі для глобальної продовольчої безпеки, потрібна і відповідна інтенсивність тиску на Росію та відповідне посилення нашого повітряного щита. Світ має бачити, як російський терор програє, аби наші з вами спільні цінності зрештою виграли. Окремо обговорили ситуацію з очікуваними атаками Росії на критичну інфраструктуру України. І у цьому зв'язку обговорили можливість постачання, те, що нам дійсно потрібно, постачання додаткових систем ППО державами-членами. Генеральний секретар погодився докласти своїх зусиль для допомоги, для підтримки нас в цьому питанні, для мобілізації держав-членів Альянсу. Саме з цією метою нам потрібно разом пройти цю зиму, захистити нашу енергетичну інфраструктуру та життя людей. Детально обговорили сьогодні з паном генеральним секретарем нашу подальшу роботу задля зближення України і НАТО. В липні на Вільнюському саміті ми започаткували новий практичний формат співпраці Рада України-НАТО. І дуже дякую тобі, Єнсе, і саме як формат, який має забезпечити рух України до НАТО та практичну взаємодію. Це дуже корисний формат, ми сподіваємось зробити його роботу достатньо змістовною. Також ми цінуємо, що Альянс ухвалив рішення про надання Україні посиленої практичної допомоги, яка сприятиме трансформації нашого сектору безпеки і оборони для досягнення повної взаємосумісності з НАТО. Спільно з НАТО працюємо над підготовкою нового документу, адаптованої річної національної програми, яка визначатиме практичні кроки для досягнення Україною відповідності принципам і стандартам Альянсу. І дуже важливо, що союзники погодились, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху до НАТО. Окремо обговорили саміт, який відбудеться наступного року у Вашингтоні, і погодилися, що цей саміт має стати і не лише ювілейний, але й результативним як для України, так і для усіх членів Альянсу. З цією метою наші команди невідкладно розпочнуть підготовку відповідних спільних дій. Дякую за візит, дякую за увагу. Слава Україні! Заява генерального секретаря НАТО. Президенте Зеленський, мій дорогий друг Володимире, дуже дякуємо за теплий прийом. І дозвольте мені розпочати з того, що я маю віддати належне вашому лідерству, яке надихає, а також хоробрості Збройних сил і гордості українського народу. Для мене честь бути знов в Києві, в столиці великої нації України. І сьогодні це місто, яке займає особливе місце в серцях свободного світу.
Коли я був тут минулого разу у квітні, ми обговорювали підготовку до Вільнюського саміту НАТО і вашої підготовки до контрнаступу. Сьогодні ваші збройні сили рухаються вперед. Їм протистоїть жорстокі бої, але вони повертають свою землю. Кожен метр, який повертає українські збройні сили, означає метр, який втрачає Росія. І це є величезним контрастом. Українці борються за свої сім'ї, за своє майбутнє, за свою свободу. Москва воює за імперські ілюзії. Україна має потужну підтримку від 31 країни-члена НАТО і величезної кількості партнерів. В цілому більше 50 країн постачають і забезпечують Україну в рамках оборонної контактної групи. Близько 140 країн підтримують ваш суверенітет в ООН. Тим часом Росія зменшується на світовій арені, відрізається від міжнародних ринків, не бере участь в міжнародних самітах і шукає озброєння таких режимів, як Іран і Північна Корея. Ми щойно провели важливе обговорення наступних кроків з боку підтримки з боку НАТО. Після Вільнюського саміту в липні ми всі погодилися з тим, що Україна вступить до НАТО. І було прийнято 3 історичних рішення для того, щоб це перетворити на реальність. Перше, ми скоротили ваш шлях до НАТО з 2 до 1 кроку, усунувши вимогу щодо плану дій з підготовки до членства. Друге, ми узгодили програму, яка зробить українські збройні сили повністю оперативно сумісними із своїми майбутніми союзниками, повністю засвоєння доктрини НАТО і забезпечення обладнанням НАТО. А це частина основного пакету підтримки, який вартує сотні мільйонів євро кожного року. По-третє, ми зміцнюємо наші політичні зв'язки на безпрецедентному рівні, створюючи Раду НАТО-Україна, і де ми будемо консультуватися і приймати рішення разом. Рада вже провела засідання для важливих консультацій, в тому числі щодо безпеки в Чорному морі, і невдовзі знов збереться. Ці 3 рішення означають, що Україна зараз ближче до НАТО, як ніколи раніше. Члени Альянсу НАТО також продовжують надавати найсучасніші сили і засоби для відбивання вторгнення. За останні кілька днів і тижнів це були танки «Ейбрамс», найсучасніші ракетні системи, протиповітряна оборона, а також підготовка пілотів на літаках F-16. Це колективні зусилля усіх країн-членів Альянсу щодо спільного розподілу тягаря. З майже 100 мільярдів євро військової підтримки, яка була виділена Україні з початку вторгнення, біля половини прийшло від Сполучених Штатів, а друга половина прийшла від європейських членів Альянсу і Канади. А також ми вітаємо оголошення про те, що Україна і Сполучені Штати планують спільно виробляти системи озброєння, в тому числі протиповітряної оборони. І я очікую на подальші заохочуючи інформацію від форуму в Києві щодо протиповітряної оборони за участі країн-членів НАТО. Це будуть нові можливості для українських партнерів створювати нові партнерства з країнами-членами Альянсу і поза його межами в плані оборонного виробництва. Тому що без протиповітряної оборони не буде промисловості. НАТО здійснює спільні закупівлі протягом багатьох років. Сьогодні може підтвердити, що НАТО має рамкові контракти
на 2,4 мільярда євро щодо основних боєприпасів і 4 мільярди на 4 мільйони на затверджені контракти. Це 155-мм снаряди, ракети протитанкові і танкові боєприпаси. Це дозволить поповнити запаси членів Альянсу, а також продовжити підтримку України. Чим сильніше стане буде Україна, тим ближче ми наблизимось до припинення російської агресії. Росія може скласти зброю і закінчити війну сьогодні. У України немає такого варіанту. Якщо Україна здасться, це не буде миром. Це означатиме брутальну російську окупацію. Мир такою ціною не буде миром взагалі. Україні потрібний стабільний, сталий мир, і я вітаю план президента Зеленського щодо досягнення цієї цілі з 10 пунктів. Отже, пане президенте Зеленський, майбутнє України в НАТО, і ми працюємо разом над підготовкою цього майбутнього. НАТО буде стояти поряд з Україною так довго, скільки буде потрібно. Дякую. Хотілося б в це насправді вірити, щоб так воно і відбулося і надалі, і ніякі політичні нюанси, і, зокрема, і в Сполучених Штатах Америки, не вплинули на підтримку України з боку наших союзників. Але, крім Єнса Столтенберга, сьогодні до Києва прибув ще й новий міністр оборони Великої Британії Грант Шепс. Він також зустрівся з Володимиром Зеленським і говорили про посилення протиповітряної оборони. Вітаю вас і дякую від щирого серця за все, що ви для нас робите, від імені всієї моєї країни. Ми вдячні за вашу допомогу. Від військової до фінансової, гуманітарної. І також дякую, що ми можемо покладатись на вас. Від імені уряду Його Величності я, як новопризначений секретар з питань оборони, маю вперше нагоду розмовляти з вами. Хочу вас запевнити, що Україна залишається на вістрі нашої уваги. Ми відчуваємо вашу боль за все, що відбувається, і також ми будемо стояти пліч-опліч весь час. Хочу передати вам вітання від мого прем'єр-міністра, а також від мого попередника, пана Бена Уоллеса. Крім того, ще й міністр оборони Франції теж прибув сьогодні до Києва, і разом з ним приїхали близько 20 представників підприємств оборонної промисловості. Акцент у переговорах був на системах протиповітряної оборони, артилерії, засобах боротьби із безпілотниками. Ось така є інформація. Що ж, далі до нашого ефіру долучається Юрій Романюк, політичний експерт і голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Юрію, вітаю вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. 2 міністри, генсек НАТО сьогодні у Києві, всі говорять з Зеленським, зустрічаються, і Столтенберг, зокрема, обіцяє про те, що НАТО буде до кінця з Україною стільки, скільки буде необхідно. Як це можна читати, ці слова? Ну, типу, підтримуватимуть до перемоги, підтримувати і після перемоги, чи вплинуть політичні події, вибори президента Сполучених Штатів Америки далі на підтримку України? Безумовно, президентські вибори в США в листопаді 24-го – це ключовий дедлайн для України, для Європи, для НАТО, для всього світу. І в першу чергу, безумовно, для самої Сполучених Штатів Америки. Путін не припинить свої вологі ілюзії щодо України, допоки не дочекається, як мінімум, результатів президентських виборів. Можливо, це в США в листопаді, в грудні 2024. Можливо, це станеться і швидше, коли ми дізнаємося, що
Трампа самі республіканці не допустять через праймерис до президентської гонки в статусі офіційного кандидата від республіканської партії. Для України, звісно, саме прийнятна кандидатура від республіканців, яка би могла бути, це жінка Нікі Хейлі, яка стоїть на відверто проукраїнській позиції. Ну і далі це вже не в наші. Ми не можемо втручатися в внутрішні справи США і вказувати, кому американцям за кого голосувати, але українці можуть в той чи інший спосіб разом з своїми європейськими союзниками впливати на свої діаспори, які живуть в США, які є виборцями, і які однозначно можуть отримати чіткий сигнал, за кого точно не треба буде голосувати у випадку, наприклад, якщо все ж таки Трамп пройде праймеріс і зустрінеться один на один на виборчій гонці з діючим президентом Байденом. Ну це так, якщо би коротко. Так, і щодо, давайте більш так детально вже про візит безпосередньо Єнса Столтенберга. На що він націлений, чому він саме зараз відбувається. І Зеленський каже теж про те, що посилюють, і говорили з усіма про посилення протиповітряної оборони України. І в цю зиму для нас це теж є важливим. Ну, є офіційна версія, це підготовка до зимньої кампанії, до захисту української енергосистеми, українського неба від російських ракет, шахедів і тому подібне, доставка боєприпасів, доставка зброї, всіх видів, які визначалися в Рамштайні і так далі. Але якщо ви побачите трошки інакше, Рамштайн уже визначив буквально 2 тижні назад, які види зброї поставляти в Україні і скільки, в якій кількості, в які терміни. Тут приїхав генеральний секретар НАТО і 2 міністри оборони Британії і Франції не для того, щоб повторити то саме. Ну, всі знають це, я не видам військової таємниці, якщо це мені відомо з відкритих джерел інформації. Готується як мінімум 2 наступи майже симетричні в часі. Один наступ Збройних сил України проти орків, інший орки готується в свій наступ проти України. Це має відбутися, я так розумію, буквально вже в першій половині жовтня. І в зв'язку з зміною і отриманням нової інформації, зміною розстановки відомостей таємних, які стало відомо Україні, Україна уточнює, видно, асортимент першочергових необхідних засобів для, перше, здійснення свого наступу, друге, тобто той, що наступ іде, це зрозуміло, буде наступ в наступі. Ну і другий – це відбиття атаки, які готують орки на окремих ділянках фронту, які сьогодні вже постачають купу військ, бронетехніки і особового складу на окремих ділянках, які теж стало відомо і НАТО, і стало відомо українським Збройним силам. Оце уточнення якраз і є терміновий алярмовий візит цих 3 осіб. Це не випадковий візит, це скоординований візит в часі, в місті і так далі. Тому зрозуміло, що ми напередодні дуже важливих подій буквально протягом 10-15 найближчих днів. Нам потрібна далекобійна зброя, то чи могли... Нам все потрібно, так. Але ось це те, що зараз Сполучені Штати Америки так і не хочуть нам на даний момент давати ейтакамси. Чи може йти мова зараз і про постачання цієї зброї? Безпосередньо там Столтенберг, я не знаю, вже має побачити, що нам ейтакамси потрібні. І Зеленський може сказати: Єнс, де наші ейтакамси? Чи ваші ейтакамси? Дивіться, я вас чуть-чуть, дозвольте вас поправити. Давайте. Все ж таки, я би сказав, що неправильно чуть виставляються акценти, що стосовно 300-кілометрових атакамс в США, їх дійсно мало. З інформації, яка на сьогоднішній день цифра гуляє в інтернеті, самі американці в своїх на складах мають всього-навсього 500 одиниць. Всього-навсього 500 одиниць. Ну, повірте, що для США 500 одиниць таких ракет, такої самої мінімальної відстані, там 300 кілометрів, це дуже мало в 500 штук. І якщо навіть Україні віддати до 100 штук, тобто вони суттєво втрачають на 20%, залишається менше у них їхніх арсеналів. І вони, виявляється, не обманювали Україну, вони, виявляється, не вводили нас в оману, вони дійсно казали правдиво, що у них ракет саме такої дальності критично мало, по суті, на самому мінімальному рівні, який може бути
в їхній системі координат кількісних запасів. І тому воно так десь і збігається. Скільки вони нам дадуть? Дадуть 50 штук, 70 чи 100 штук, ми не знаємо, але вони реально вже швидше всього в Україні. І я думаю, що їм навіть уже можливо і використовували, або найближчим часом будуть використовувати, тому що їх не обов'язково доставляти з США, вони можливо знаходились на складах в Європі. І доставити сюди з сучасну логістику це не більше однієї доби. Ну, будемо очікувати, що вони нам дадуть більше, можливо, на відстань 150 кілометрів, можливо, допоможуть, і швидше всього так і буде, почати виготовляти наші ракети на базі «Нептун», модернізовані ракети «Нептун» 300-400 кілометрів дальність, з більшою бойовим навантаженням, не 250 кілограм, а мінімум 300-400 і можливо до 500. Ну і дальність ураження, як ми вже чули з джерел засобів масової інформації, становить 700 кілометрів, і це не приділ. Україна, Дніпропетровський завод, інші виробники готові виготовляти спільно в координації з Київський Луч, КБ Луч, і інші ракети, і Дніпропетровськ виготовляв, і, як називають на Заході, «Сатана», там і «Воєвода», і інші, як росіяни їх переіменували, наші українські ракети, виготовлені на Дніпропетровському заводі. Тобто Україна готова виготовляти ці всі ракети, готова виготовляти і системи наведення, але нам потрібно західне комплектуюче, сучасне західне комплектуюче, яке може наводити ракету з точністю на ціль, ну, в радіус не більше відхилення 5 метрів на максимальному віддаленні. Ви ж бачите, яка ефективність високоточних ракеток. 2 ракети штабу Чорноморського флоту з усім його командуванням просто не існує. Оце от є результат, це є якість. Так само я вже не кажу за системи ППО, радіолокаційні станції, які ми знищили С-400, «Тріумф» на західному березі Криму, 2 установки, які повністю відкрили нам можливість господарювати в західній частині Чорноморського басейну. От ця динаміка, яка сьогодні відбувається по Криму, це дуже позитивна динаміка. І як на мій погляд, я вже казав це рік назад, кажу сьогодні, стратегічно у України є 2 найлегших шляха для наступу. Перший шлях – це на Крим. Як не парадоксально, ну це самий легкий шлях здобуття перемоги саме на Крим, а не на Донбас і навіть не на Маріуполь і Мелітополь. А другий – це на Москву, абсолютно відкрита дорога. Ну, безумовно, це тільки наші бажання, вони не будуть здійснені, але факт залишається фактом. Дорога на Москву абсолютно відкрита. Вона відкрита, тому що не є захищеною, правильно? Ну, з Кримом, я так розумію, що його легко відрізати. Ну, якщо ми відрізаємо Керченський міст... Не відрізати. Я не за відрізку говорю Криму, а саме захоплення Криму з морського простору. Через морський шлях. Не сухопутно, не суходолом, а саме висадка морського і повітряного десанту на Крим. Це перше. А щодо Москви, то безумовно в напрямку Росії, ну нам, щоб відволікти величезні російські сили з Таврійського напрямку на Запоріжжя і Херсоні, щоб нам відтягнути російський і зірвати російський наступ на Харківщині і не допустити їхньої атаки з Донецької і Луганської області, Україна цілком ймовірно може вийти в напрямку на Курськ, на Бєлгород, на інші російські міста для того, щоб примусити Крим відтягнути зняти свої бригади, дивізії з українського, російського сучасного театру, діючого театру військових дій і перекинути на північ, тим самим звільнити українським військам шлях відкрити, полегшити шлях для нашого наступу. Вони ж не готові сьогодні захищати свій північний напрямок абсолютно. У них там нема військ, у них нема ресурсів, у них нема можливості, у них нема зброї, у них нема кадрів, у них нема офіцерів, у них немає нічого. Тому я не жартую, коли говорю, що цей обманний шлях, військова хитрість було би дуже влучно і вдало, якби Україна змогла би на півночі прийти, врізатись
в російську територію на 50, 70 до 100 кілометрів і змусити їх повністю поламати їхню концепцію. Ви ж подивіться, як Україна мудро зробила. Вона почала обстрілювати з дешевих безпілотників Москву, ви пам'ятаєте, БПЛА. Воно не надавало по їхніх хмарочосах, розбивало там просто вікна, не наносило жодних матеріальних збитків, по суті, ніяких жертв там не було. Але це системність, двомісячний обстріл Москви і навіть Кремля примусили Росію зняти купу систем ППО з українського театру військових дій і перекинути в Москву і Московську область. Це їх заставило. Так само, як бомбардування аеродрому Енгельська, як Псковського, Курського і інших аеродромів. Вони зняли десятки систем ППО з українського фронту і перекинули вглиб Росії. Тим самим знекровивши свою систему ППО на українсько-російському театрі військових дій на півдні і сході. І це дозволило українським системам пробити їхню оборону ППО і знищити їхні ті існуючі, як я вже казав, С-400, С-300, С-400 системи «Тріумф» і інші системи ППО. І це дозволило потім знищити штаб військово-морського флоту Росії в Севастополі і знищити на військово-судоремонтному заводі підводний човен Ростов-на-Дону і великий десантний корабель Мінськ. От це військова хитрість. Так само по такому самому сценарію ми можемо діяти і при наступі на Суходолі. Ну і крім того, я ще раз повторюю, що, як на мій погляд, саме найменш захищена сьогоднішня територія – це Крим. Якщо би висадити невеликий десант в межах 5-10 тисяч на Кримський півострів, він, по суті, повністю би посипався. Безумовно, на західному узбережжі Криму, на західному узбережжі, і наші би диверсійно-наступальні групи або штурмові бригади пішли би на Севастополь, то від паніки від цього Крим би посипався і весь фронт би в них був би, по суті, посипаним. А ще якщо б наші війська паралельно б штурмували в напрямку Бєлгорода чи Курська, ну я взагалі собі не уявляю, як би російський генштаб на це реагував і чим би це все завершилося. Ну, бачите, в нас ж така тактика, що наші військові, українці, громадяни України, вони не беруть участь в штурмі російських регіонів, вони не переходять Не там. так, неправильна концепція. Ми гарантували, що ми не будемо використовувати західну стратегічну зброю, наприклад, танки «Леопард-2», я образно кажу стратегічно. Звісно, вона не стратегічна, це саме звичайні танки. Або танки «Абрамс», або БТРи «Бредлі», або «Хаймерси» по знищенню на території Росії їхньої інфраструктури. Але це не забороняє українським військам своїми військовими силами і своєю технікою і танками Т-64, Т-72, Т-80, те, що є у нас на озброєнні, попало нам після того, як ми маємо трофеї від Російської Федерації, то це нам не забороняє використовувати, умовно кажучи, вітчизняну зброю для наступу на території Російської Федерації в радіусі там 50 до 100 кілометрів вглиб на її території. Ми ж своїми БПЛА обстрілюємо Москву, обстрілюємо їхній Псков, обстрілюємо їхній Бєлгород. Всі міста, які ми вважаємо аеродроми за потрібно обстрілювати своїм власним виробництвом військовою зброєю, ми ж обстрілюємо. Ми тут не входимо в протиріччя з зобов'язаннями перед НАТО і окремими країнами НАТО, які поставляють нам свою зброю. Ми ж за атакамс не обстрілюємо територію Росії, але своїми «Нептунами» ми можемо обстрілювати територію Росії, тому що це наша вітчизняна зброя. От про що йде мова, от в чому відмінність. Я це розумію, але я тут про те, що зараз проводяться спецоперації на території прикордонних регіонів Російської Федерації, Курська область, Білгородська область. От сьогодні Легіон Свобода Росії, вони заявили про те, що зараз теж вони проводять операцію в Білгородській області. Але це робиться руками громадян Росії буквально. Ті, які стали на бік Сил оборони України. Але не безпосередньо громадяни України в цьому беруть участь. Тобто точкові якісь операції проводяться, певні успіхи є, але за рахунок лише на даний момент громадян Російської Федерації в лавах ЗСУ.
В даному аспекті ви абсолютно праві, абсолютно так все і є. Але це абсолютно не виключає і не значить, що паралельно ЗСУ може так само здійснювати свої штурмові вклинювання в російської території для того, щоб примусити, це по суті маневр, це військова хитрість, це військова тактика, для того, щоб примусити Російську Федерацію зняти свої боєздатні частини з Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей, і, можливо, з Криму, і перенаправити їх для усунення українського наступу на півночі. І це абсолютно правильно би було зі сторони ЗСУ зайти на 30-50 кілометрів і там трошки їх покошмарити. І нічого в цьому страшного немає. Знищити їхню прифронтову інфраструктуру, знищити їхні нафтобази, нафтопереробні заводи, їхні литовища, їхні приміщення ФСБ, їхні приміщення Федеральної служби охорони прикордонної служби, ну і подібні військові об'єкти, залізниці, залізничні мости повзривати, всю логістичну інфраструктуру навколо України в радіусі на 30, 50, 100 кілометрів. Познищувати так, щоб їм потрібно було би дуже довгий період, який вимірюється там мінімум 6-10 місяців для того, щоб відновити і по новій повністю відродити. Ну і це би було абсолютно нормально. І Пригожин, як показав Пригожин, що дорога на Москву, шлях до Москви відкритий, і туди можна так воно і є. йти. Розварки, яка захищає Москву, яка отримала там декілька рот танків, незрозуміло яких там, чи взводів танків, це не зупинить українське ЗСУ, це для нас абсолютно не пересторога, для наших джавелінів, для наших протитанкових видів систем озброєння, це абсолютно дитячий лепет, і ми можемо йти доки буде в цьому військова стратегічна доцільність. Настільки в глибину ми можемо заходити. І Росія буде повністю беззахисна. У них нічого не залишиться, як повністю поламати свою доктрину, свою систему і оборонну, і наступальну на існуючих фронтах, де вони зараз щось готують проти нас. Ну для того, щоб їм не дати наступати на нас, нам потрібно їм створити проблему на рівному місці. От я і пропоную, і це можливо абсолютно це зробити. Ну, безумовно, не мені приймати рішення. Для цього є Генеральний штаб, для цього є вищі військові і політичні командування, вони приймають такі рішення. Але війна, це ж є війна, тут всі засоби доречні і всі можливо використовувати для того, щоб захистити національні інтереси України і наш наступальний пил, який у нас є на сьогоднішній день, і дати можливість Україні зайти в Крим. Якщо Україна зайде в Крим, все, далі повалиться. Далі вже втрачається будь-який зміст, як військової доктрини захищати там Донбас і там Маріуполь і Бердянськ, так і ламається повністю вся політична внутрішньомосковська, кремльовська доктрина існування режиму Путіна. Там починають уже по ньому працювати. Там уже в Кримі буде не до того, як вибити Україну з Крима, чи з Донбасу, чи з Запоріжжя, чи з Херсону, а в тому, чи доцільно подальше перебування Путіна на займаній посаді. І Шойгу, і Герасимова, і так далі, і цього всього військове командування. Тобто ми створюємо такі проблеми, від яких Росія може і не віддихатись. Дивіться, я тут хотіла вас ще запитати, з Росією більш-менш зрозуміла. Тут 31 жовтня у Сполучених Штатах Америки очільником Об'єднаного комітету начальників штабів США стане Чарльз Браун. У Міллі строк повноважень просто завершується, і Чарльз Браун, він має посісти цю посаду. Чого очікувати Україні в даному випадку від зміни керівника? Нічого не очікувати, жодних змін відношення американського Пентагону по відношенню до російсько-української війни і по відношенню до України, до підтримки України абсолютно не відбудеться. Це абсолютно прогнозована людина, всі знають, що очікувати. Він в Америці, глава Пентагону, не веде самостійну гру, він нічого не вирішує, він вирішує і виконує тільки військову доктрину, яку командує, яку визначає
Верховний головнокомандувач Сполучених Штатів Америки, президент, діючий президент, в даному випадку Байден. І він буде виключно в контексті, ви знаєте, в США і в усіх демократичних країнах існує цивільний контроль над армією, і армія взагалі не вправі займати політику, вона не визначає, кого підтримувати, кого не підтримувати, вона лише виконує політичну волю президента, Конгресу, Сенату, ну, в загальному Конгресу і так далі. Тому якихось очікувати, що щось відбудеться, якась зміна в настроях, в підтримці і так далі, абсолютно не потрібно. Нехай наші телеглядачі спокійно, навіть і не кажуть, не паряться даним питанням. Все буде так, як і було. США будуть далі допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно для перемоги, і потім будуть підтримувати після перемоги. Єдине, що тут визначальним є, то, що ми почали нашу передачу з результатів наступних президентських виборів. Якщо перемогу отримає Джозеф Байден, то ніяких змін взагалі не буде в концепції підтримки України. Якщо ж прийде переможцем, стане будь-хто з республіканців, то так само треба ще дивитись, хто їм стане. Якщо, як скажемо, Нікі Хейлі, то мало що відбудеться. Далі буде зберігатися двопартійна і двофракційна підтримка України. Якщо ж, най Бог боронить, переможе Трамп, то безумовно вся концепція світової геополітики, не лише українсько-російська війна, а взагалі все ламається повністю, бо ми знаємо настрої Трампа щодо і по відношенню до НАТО, то до цінності існування НАТО. Ми знаємо його настрої по Росії, по Путіну. Ми знаємо його настрої по відношенню до війни Росії проти України, по захисту Україною своєї території. Ми знаємо, що Трамп заявляв, що він готовий за одну добу вирішити всі питання в українсько-російській війні шляхом уступок Україною своїх територій в обмін на так званий в лапках мир з Росією. Ми все знаємо, що нам очікувати, тому ми будемо боротися. Це не значить, що Україна не буде боротися, склавши лапки, дивитися, що Трамп буде там чудити. Буде війна проти Трампа. Україна буде боротися з трампізмом, з усією наполегливості, так само, як вона бореться з Путіним, і неважливо, що він на той момент буде президентом США. Так, країни, нації помиляються. Україна теж помилялася в свій час, привівши до влади Януковича і цю зграю шакалів з Азаровими, Медведчуками, Шуфричами і тому подібне, Рабіновичами. Ну і що? Ну, Америка так само помилилася один раз. Найбог боронить, але не виключно, що вона може помилитися другий раз. Ну і що? Ми складемо лапки, ми що визнаємо? О, Трамп прийшов, ми вже здаємося, віддаємо. Та нічого подібного, я б сильніше сказав би в ефірі, ну я утримуюсь, трошки емоцій погашу свої. Ну плювати, що Трамп прийде на його точку зору, на його позицію. Скажемо Трампу то саме, що сказали українські прикордонники на острові Зміїному. Оце буде перша фраза і відповідь України у відповідь на пропозиції Трампа покінчити війну шляхом територіальних поступок Росії. От Але ж він може просто припинити в такому разі постачання нам озброєння і все. Сказати, я вам більше нічого не дам. Припинити, тому що президент США, в США діють важелі стримування, і президент не може нічого, він не Папа Римський, він не Путін. Розумієте, неважливо прізвище президента в США, чи він Трамп, чи він Байден, чи він Рейган. Справа в тому, що він точно не Путін, і він точно не Кім Чен Ір. І він не може самостійно визначати, що на це є Конгрес, і на це, який виділяє кошти або не виділяє кошти, і на це є Сенат, який погоджує або не погоджує зовнішньополітичні стратегії, концепції і дії. І тому, хто би не став президентом, будь-яка його дурниця обернеться третім імпічментом, який послідує буквально в першому кварталі його президентської діяльності. Ну, якщо він хоче знову свою долю таким чином по Україні знову третій раз стати на ті самі граблі, бо два попередніх імпічмента так чи інакше було напряму або побічно пов'язані виключно з Україною, ну то стане третій раз отримує імпічмент. І на цьому його президентство закінчиться. Це ж не значить, що це, я ще раз кажу, це не імператор Америки, це президент, який діє в межах компетенції Конституції, її статей, законів і можливостей. І на те є Конгрес, і на те є Сенат, і на те є судова влада, незалежна гілка влади в США, яка, на щастя, діє не так, як діє в Україні. І тому не треба боятися приходу Трампа, треба далі боротися. Ну, будемо боротися на два фронти. Будемо боротися проти Росії, російської агресії і проти конкретно Трампа.
Не проти США. Я хочу, щоб наші телеглядачі мене зрозуміли, бо завтра скажуть, Романюк оголосив війну Сполученим Штатам Америки. Я сказав виключно проти прізвища Трампа. Навіть якщо він стане президентом США, це Україну не зупинить. І нам плювати, що він буде там говорити в своєму Білому домі. Так, слава Богу, Трамп наразі не президент, і сподіваємося, що він ніколи ним не стане. Юрію, дякую, що долучилися до етеру. Дякую за цю розмову і навіть за емоції. Вони насправді відгукуються мені особисто. Ми не здамося. Всі Це повинні точно. знати, і Путін нехай не свої вологі ілюзії не розгортає, що от дочекається листопада-грудня, все, Україна складе лапки. Та ніколи. Я хочу, щоб наші глядачі були в цьому впевнені. От і все. Нема безвихідних ситуацій. Хто би не прийшов в США. Да, буде важко. Більше буде допомагати, питома вага допомоги буде покладена на Британію, на Францію, на Німеччину, на Італію, на Польщу, на Скандинавію. Ну, але ми будемо триматися, будемо боротися. На той час ми вже, можливо, наш ВПК в Східній Європі дозволить нам виготовляти свої власні системи озброєння, і нам буде з чим, з власним виробництвом на західних територіях мати свою зброю, яка дозволить нам далі продовжувати боротьбу. Ось і все. Я тільки це хотів сказати. Навіть якщо буде найгірший сценарій, на який сподівається Путін. Ну, але я думаю, що Конгрес і Сенат США поставить на місце такого, як Трамп, і не його одного. Будемо на це сподіватися, але в першу чергу, що Трампа насправді не буде. Юрію, дякую вам, дякую за цей етер, дякую за розмову, гарного вам дня. Ну, до виборів в Сполучених Штатах Америки ще є час, і це називаю для України вікном можливостей для того, щоб показати свої результати. Ну, з одного боку, на нас і можуть тиснути, але з іншого боку, як Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, казав, що під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки наші партнери не тисли на нас щодо контрнаступу, не критикували його. Ну, в публічній сфері ми бачимо, що навпаки говорять постійно про те, що українці просуваються, що це неймовірно, що контрнаступ чудовий, тому такої критики ми не бачимо, але тим не менше бачимо її в статтях західних засобів масової інформації, які там, посилаючись на власні джерела, щось десь пишуть. Що це за джерела? Ну, ніхто ж не може верифікувати, наскільки ці високопосадовці, на яких вони посилаються, не названі, вони є дійсно такими високопосадовцями, до думки яких треба прислухатися, і вони щось знають. Нам це невідомо. Друзі, підтримуємо Збройні Сили України. Ну, без цього ніяк, тому що, ну, як ми з Юрієм і обговорювали, нам насправді робити своє. І своє робити – це перемагати в цій війні проти Російської Федерації. Такий ворог, на жаль, у нас стався. Ми його не обирали, і війну ми теж не обирали. Але ми обирали підтримувати завжди наші Збройні Сили України і об'єднуватися, гуртуватися. Тому, будь ласка, донатьте. А тим часом нова серія нашого сіткому про поїздку в Луцьк. Дивіться, і після того поговоримо, що там у Русні. Що, вже? Ну тут, що й казати, як воно, звісно. Якщо родина Косачів, хто така Косач? Ну, шкільна програма Леся Українка, оце їхній музей. Все знову тут поруч. І ви за 1, 2, 3 дні, 4 перебування в Луцьку можете побачити дуже багато цікавого. Отаких людей, наприклад. Покажу людей. Почнемо зі входу. Ви, напевно, знаєте, що в Порт-Сіті є нульовий рівень. Що таке нульовий рівень? Що ви приїжджаєте на паркінг, і все це рівна поверхня. Тобто, якщо ви маєте обмеження в пересуванні, то ви без проблем перетинаєте поріг, заходите в приміщення і далі по ньому теж переміщаєтеся з поверха на поверх. Покажемо, як це робиться, теж в розумінні нульового рівня. Ліфт, який вміщає до 8 людей, і його прохід розрахований на те, щоб туди заїхав візок або коляска. Ну, тобто з дітьми, і це все нульовий рівень. Знову таки показуємо нульовий рівень. Безперешкодний, безбар'єрний. Поїхали. Так що
Ласкаво просимо до Луцька. Луцьк, там прекрасно. Якщо ви стежите за нашими такими сіткомами про поїздку в Луцьк, то тут просто назбиралося вже стільки місць, яких можна відвідати, і це точно не на 2 дні. І далі відео із Одеси. Там поліцейські затримали поціновувачку руского міра. Просто послухайте, що вона меле. Совершенно пророссийски настроенную женщину. Что бы вы мне ни говорили по поводу там Путина всего, вы меня ни в чем не убедите. Я знаю, что Путин послан Богом нам с вами, не просто России, нам с вами. Путін послан Богом. Богом послан, Богом буде забран. Але тільки не просто Богом, а богами Збройних сил України. Насправді, таких місцевих божевільних, на жаль, вистачає. І чим старше ці люди, тим менше сенсу, насправді, з ними розмовляти. От це, з особистих вражень, з особистих прикладів. І в мережі ще з'явилося відео, теж хочу вам його показати, що якщо 3 роки тому українці замовляли собі басейни, тепер будують особисті бункери, укриття. Насправді така послуга, вона з початком повномасштабного вторгнення в Україні стала популярною, але вона є надто дорогою. Я коли навіть цікавилася, скільки ж це коштує побудувати власний бункер, то це щонайменше 100 тисяч гривень треба в це класти. І це мінімум. А зараз, це я дивилася десь півроку тому, а ціни зараз можуть бути і більшими. Але тим не менше, люди їх будують і дивіться, що з того виходить. А це нові реалії життя в Україні. Люди замовили собі будівництво бункера. Ось так він виглядає. Це сходи. І спускаємось вниз. Тут гідроізоляція, полички поставили, ліжко. Отак і живемо. Зате буде швидко куди спуститися. І насамкінець в мене є для вас 2 новини. Одна хороша, інша погана. Почну з поганої. Кадиров таки жив. Хороша – це тимчасово. Він зустрівся сьогодні з начебто Путіним, якщо такий теж ще існує. Подивіться цей уривочок. Спасибо, что нашли время, чтобы увидеться, встретиться. Но я просто хотел бы до того, как начать про республику, но это тем, чем мы занимался на начало и по сегодняшний день на территории СВО. И думаем, похвастаться дальше хотели, что сделать и гуманитарное направление, и боевое. Но вот ваш отряд там показывает хороший результат. Каждый день берут плен, каждый день уничтожают технику, никакие аурусы, абрамовцы, как называют их танки, не страшны там. Абрамаси, всякі не страшні, ауруси, теж Кадирову не страшні, якщо ти не прикутий, звісно, до лікарняного ліжка. Крім того, там ще звернули увагу на те, а що ж там в руках мене Кадиров, що там в нього відбувається. Російські ЗМІ кажуть про те, що це прибор, називається в нього електронний лічильник молитв. Ось так. Людина, яка щойно вийшла з лікарні, я маю сумніви. Це він сидить у Путіна і молиться так одночасно. Такое собі пояснення. Це ж на Росії, тобто нічого незвичного. Але тим не менше, поки що Кадиров живий, принаймні, як і десь з цього відео. Коли воно було відзняте, до речі, це теж невідомо. Вони ж могли це зробити будь-коли і видати це сьогоднішнім числом, як вони там цього Соколова витягують з того світа.
Друзі, і наостанок. Пізній вечір у Верховині вже післязавтра, субота, 30 вересня, 17:00, вільний простір «Думка». Вас там чекає просто неймовірний вечір, насправді крафтовий вечір. Подивіться, як це відбувається у нас щоразу і бігом розкуповувати квитки. Їхня кількість обмежена. А ви знаєте, що таке пізній вечір у Верховині? На Скрипін.ua. Йдемо, покажу. 3 слова вашого враження про наш вечір. Атмосферно, автентично, скрипіністично. Їхав 9 годин на машині. Програму я таким чином звернувся до вас і взяв тобто. Я не знаю, що відбувається, ми так само. Ми міняємося місцями. Уяви собі. Ми не вже веселий буде, правильно? А, яка любов! Я дуже знов хотів би повернутися до вас. Я знаю, що сказав, я після концерту, він був крутий, це було кльово, ви прекрасні. 1000 гривень вхідний квиток, в який входить ще і фуршет після заходу, де не в формальній атмосфері всі можете поспілкуватися. Кількість квитків, я вже нагадую, що обмежена, тому хочеш забирайте, якщо такі ще залишилися, реєструйтеся і всі відповіді отримайте. І бігом в Верховину, гори кличуть, і маєте змогу трошки для себе відпочити в такій чудовій компанії. Але спочатку донатимо на Збройні Сили України. Підтримуємо і наш проєкт. Всі дані є в описі під цим етером. Ви можете піти туди і задонатити як на ЗСУ, так і нам. Підтримайте нас і так само підтримайте вподобайками, підпискою на канал і обов'язково ставте дзвіночки, щоб не прогавити наші етери. Сьогодні о 19-й буде вечірня студія. Назар Задрій, Роман Скрипін зустрінуться і будуть вам розповідати свою аналітику цього дня. Ми ж з вами зустрінемося завтра о 15:30 в денній студії. Я вас чекатиму.